Я почув вашу доповідь і знаю про те, що ви робите максимум для того, щоб українські військовослужбовці, які повернулися з зони антитерористичної операції, отримали допомогу держави. Але тут саме основне – не йти по шляху стандартних формалістських підходів. Що би я вам запропонував? У нас широкий волонтерський рух. Давайте не тратити гроші на чиновників. От воно нічого не дасть нам. Віддайте краще кошти безпосередньо тим волонтерам, які допомагали учасникам АТО, тим волонтерам, які брали активну участь і беруть активну участь в допомозі українським військовослужбовцям. І повірте мені, толку буде в 10 разів більше. Якщо ви приймете рішення, от я дивлюсь, ви порядок запропонували по використанню коштів, якщо ви приймете рішення, щоб ми все-таки нашими агентами в областях, не обласні адміністрації, не районні і не якусь ще одну нову чиновничу структуру, а зробили би нашими агентами волонтерські організації разом з міжнародною допомогою, це є друге питання, яке я хотів до вашого відома поставити, да, то побачите, що ефект від цього буде набагато кращий. Тому перше моє прохання – змініть структуру, не потрібно плодити в кожній області велику адміністративну структуру, яка нічого не дасть нам позитивно. Друге – це те, що стосується міжнародної допомоги. Для того, щоб швидше обіцянки доїжджали до реального результату, підготуйте міжнародну конференцію з нашими західними партнерами. От візьміть, наприклад, 2 місяці собі термін. Да? Поставте чіткі цілі, що ми хочемо отримати в якості допомоги від наших міжнародних партнерів. Підготуйте коротеньку міжнародну конференцію про допомогу українським військовослужбовцям і учасникам АТО з боку наших західних донорів і партнерів. Ця конференція, пане прем'єр-міністр, є в плані заходів на вересень місяць. До вересня місяця. Може змінити терміни, але воно в плані є. Це також просив би вас. До вересень місяць, далеко до вересня місяця. А хлопці вже повертаються з фронту. І доки вони будуть чухатись з конференцією у вересні місяці, доки приймуть рішення, якраз рівно через рік ми отримаємо допомогу. Давайте трошки цей процес прискоримо.